Наказом міністра внутрішніх справ від 8 травня 2015 року з органів внутрішніх справ звільнені такі керівники, які підлягають люстрації. Володимир Дитюк – начальник УМВС України на Львівській залізниці. Михайло Шаповал – начальник кримінальної міліції на Львівській залізниці. Сергій Маруняк – начальник міліції громадської безпеки головного управління МВС у Львівській області. Таке повідомлення напередодні вихідних. Пізно ввечері 8 травня з'явилося на сайті Міністерства внутрішніх справ. Загалом 15 прізвищ скошених люстрацією, а серед них троє керівників у погонах із Львівщини. Говорити про звільнення Сергія Маруняка, а також про його можливих наступників, начальник обласної міліції Дмитро Загарія категорично відмовився. Та у його прес-службі повідомили, що люстрований правоохоронець вже покинув свій кабінет. Телефон міліціонера весь день мовчав, а от очільник транспортної міліції на дзвінки відповідає і каже, продовжує ходити на роботу. Поки ніякі комісії давати не буду, поки я не побачу наказ. Буде наказ, тоді допомогу. Тобто ви ще працюєте, ви і ваші заступники? Так. Люстрація у Львівській міліції триває. Основний критерій, за яким перевіряють правоохоронців, чи носили вони погони за часів одіозного міністра Захарченка та як себе поводили. Зараз розгорнуто понад тисячу таких перевірок по наших працівниках. Ми зараз думаємо над тим, щоб взагалі в особових справах зробити якийсь окремий пункт, так що люстраційну перевірку пройшов. Тож список звільнених може поповнюватись. Втім, так, хто з люстрованих має усі шанси повернути собі крісло, зокрема Сергій Маруняк. 90% що він знятий незаконно, тому що Маруняк не підпадає по указ про люстрацію. В указі про люстрацію чітко сказано, якщо людина пробула рік з такого по такий період на певній посаді, він, по-перше, виконував обов'язки, а по-друге, він не пробув там рік. І ще один пункт, там сказано, що під указ не попадають громадяни, які були в зоні АТО. За законом статус учасника АТО реабілітує і звільняє від люстрації. Та якщо звичайним бійцям його утримати іноді вкрай складно, то керівникам часом достатньо просто з'їздити в зону бойових дій. Отож, люстрованих, а згодом реабілітованих, може бути немало. Оксана Лабойко, Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.